неї плодоношення щорічне, через те, що плодові бруньки утворюються на однорічних пагонах. На відміну від яблуні, наприклад, чи груші, в якої в основному плодові бруньки зосереджені на спеціальних плодових утвореннях. Коп'єцо є таке, да? Кільчатки і таке інше. Тобто на кожному оцьому, на однорічному пагоні у айви розташовані бруньки. Отут якраз трудно визначити, де тут, важко визначити, де тут плодова, а де вегетативна брунька. Як правило, плодові бруньки розташовані у верхній частині, а в нижній частині знаходяться вегетативні бруньки. Вступає в плодоношення вона уже на другий-третій рік вегетативно розмножені рослини. І родять рослини з трьохрічного, чотирьохрічного віку, досить урожайні вони. Ну, а дорослі дерева, то вони надзвичайно урожайні, декоративні. І з однієї рослини, оце насадження у нас 86-го року посадки, це десь 35-річні рослини. І з однієї рослини можна зібрати 40, 50, 60 кілограмів плодів. Те, що відрізняє, може, від інших рослин, хоча наближує до того ж персика, наприклад, обов'язкове щорічне обрізування. Можна обійтися без обрізування, бо приріст, бачите, який великий. Плодоношення без обрізування переноситься на периферію крони. Гілки звисають, згинаються під вагою плодів, а середина крони тоді залишається без плодоношення. І для того, щоб тримати рослину в такому компактному, красивому вигляді крону, треба обов'язково формувати її. І однорічний приріст, залежно від довжини, укорочується, ну, довжина, якщо це 70 сантиметрів, на третину, а якщо це метр, то можна і до половини обрізувати. Ми практично тримаємо міжряддя задернованими, але пристовбурні смуги обробляємо один раз восени, закриваємо і влітку обов'язково мульчуємо пристовбурні смуги. Вони без догляду, практично без поливу. І завдяки тому, що вони були замульчовані, вони чудово себе почувають, бур'янів немає, і рослини всі з урожаєм. Саму айву можна щеплювати не тільки на айві, а, наприклад, в Середній Азії айву щеплюють на глід. Бо глід, як підщепа, дуже посухостійкий. В Середній Азії, в тих країнах, це питання посухостійкості дуже важливо. А сама айва може щеплюватися на горобині, на глоді, на хеномелісі, на айві японській. Тобто на всіх споріднених видах рослин –